Нам принесли ще ось щось чеченят. І ось вони тут під ясенем цим. Шесть суценят також тут живуть дві кошки і шість котят і два великих песика ось там. Цілий приют тут у нас. Ну нічого, добрі люди кормлять їх, приносять. Дивляться за ними, тут гарно все. Вони от, поїли, тепер граються. Що гарно їм тут все. І голуби тут вже.